На фронті він врятував чимало життів. У селі Богатирівка Запорізької області попрощалися із парамедиком 110-ї бригади ЗСУ Андрієм Авотинем. Андрій Авотинь став до лав Збройних сил України на початку повномасштабної війни. Для цього повернувся з Польщі, де був на заробітках, розповідає його дружина Марина. Він вважав, що Україну потрібно захищати, що це наш дім, що тут жили його предки, і що він має ставати на захист, а не стояти осторонь, що він не має права переховуватись за кордоном. Марина розповідає, спочатку Андрій служив у Запоріжжі, а потім визвався піти на нуль. Він дуже сильно хотів бути корисним для своїх хлопців, для свого підрозділу. Закінчив декілька курсів парамедиків, він був парамедиком і бачав своє призначення в тому, щоб на позиціях рятувати хлопцям життя. Командиру перебило осколками ноги, і велика крововтрата була, навіть шматка кістки не було там. Це дуже складно в такій ситуації стабілізувати, там, зупинити кровотечу, це дуже складно. Але хлопець, мало того, що командир залишився живий, ще й зберіг обидві ноги. Андрій Авотинь воював на Запорізькому та Харківському напрямках. Торік, 19 лютого, чоловік одружився. Марина каже, у щасливому шлюбі вони прожили трохи більше року, допоки 14 липня під Куп'янськом Андрій не дістав важке поранення. Вранці я чекала на смс-ку, він мав виходити з позиції і мав мені відписатися. Вранці я прокинулася, смс-ки не було. Зате додався у друзі його колишній командир і одразу зателефонував. Зрозуміла, що щось сталося. Він зателефонував і сказав, що Андрій 300-й вкрай важкий. Його автівку, в якій він їхав з водієм, потрапив дрон. Андрій, попри поранення, попри відірвані ноги, пальці, він знайшов собі сили взяти рацію, викликати допомогу. Андрія встигли витягти водія, на жаль, його хлопці швидесенько витягли від автівки, потім було ще два прильоти по автівці. Дві доби за його життя боролися лікарі, проте врятувати Андрія не вдалося. У неділю врачі казали, що він досить стабільний. Давали якісь ще оптимістичні прогнози. Він був у медикаментозному сні, в нього було відірвано ноги, пальці на одній руці і поранення в голову. А наступного дня, в понеділок, мені вже врачі, лікарі почали казати, як є. Дар'я Пасічник, Андрій Варіонов, Суспільне новини, Запоріжжя.